Все, можно зайти? Все, нет. Я зайду. Заходи, я там вижу. Вон электроплитка. Грудня, о 7 годині 16 хвилин на пункт зв'язку 22 державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Михайлівка. До місця пригоди було направлено місцеву пожежну команду Михайлівської сільської ради, а також чергове відділення 22 державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття до місця пожежі житловий будинок був повністю охоплений полум'ям. Під час проведення розбору конструкції та гасіння пожежі на місці виникнення пожежі було виявлено тіло господаря 1929 року народження.